Йошуа в Україну святкувати юдейський Новий рік приїхав з Єрусалима. Я не боюся війни. В Ізраїлі також війна. Каже, він втретє в Україні і має намір залишитися в Меджибожі на саме свято Рош Ашана. Вам подобається Україна? Дуже. Всі їдуть в Умань до Рабі Нахмана, але я та мої друзі не їдемо в Умань. Тільки до Меджибожа, тільки Баал Шем Тов. Юда каже, прилетів з Ізраїля у вівторок і також залишиться на Новий рік у Меджибожі. В Умань поїде за кілька днів. Слава Україні! Путін! Цьогоріч паломників у Меджибожі значно менше. Про це не на камеру розповів адміністратор готелю комплексу Микола. За його словами, пов'язано це із останніми подіями в Ізраїлі та скасуванням рейсів. Були масовані обстріли Ізраїля з території Лівану і Ірану, і вийшло, що вони закрили всі аеропорти. І тому рейсові літаки вилітали, тобто які щороку, а чартерні, які були заплановані саме для Рош Ашани, вони в дуже великій кількості були скасовані. У Меджибіж хасиди приїздять, бо тут могила засновника хасидизму, розповідає менеджерка зі зв'язків із громадськістю Хмельницького благодійного фонду Хеседбешт Анастасія Сисак. Тут жив 20 років і вів свою роботу Баал Шем Тов біля могили Огелю, якого ми зараз знаходимось. І тому саме паломники зі всього світу, зокрема Ізраїль, Канада, США, вони приїжджають щороку в Меджибіж. Зупиняється на молитву. Більшість їде далі в Умань, де і святкуватимуть 5785-й юдейський Новий рік, каже Анастасія Сисак, слідуючи заповіту учня Баал Шем Това. Рабі Нахман, він якби наказав всім послідовникам приїжджати щороку до Рош Ашана на місце його поховання і молитися. Він якось казав так, я зроблю все для того, щоб витягнути вас за пейси з пекла. Паломники у Меджибіж почали прибувати з неділі, говорить працівник готелю Роман. Каже, до ковіду сюди приїздило більше людей. Раніше кожен день приїжджали по 200, по 150 чоловік. Міша, який приїхав з Бельгії, каже, в готелі є укриття, але в нього не спускається. Нічого ракета. Нічого ракета. Бог є. Чоловік розповідає, він приїздить щороку з 2010-го, а син вперше. То будемо за хорошо. Все буде добре. Україна найкраща. Ми любимо Україну. Місцеві таксисти не на камеру розповіли, за дорогу з Меджибожа в Умань, а це близько 300 кілометрів, паломники платять до 200 доларів. Як вирішують питання з проживанням, розповідає місцева жителька Галина Варава. Чоловік 15 було. Вони є тут, купляють хати. Тут, ну, і що, тоді продають. Вони купляють хати, здають квартири. І тоді тут ночують в цих хатах. Да. Тихі, спокійні, люди здоровуються, і ми до них здоровуємося. Хай їдуть, Люди мають роботу в синагогі. У релігійній організації, яка здійснює супровід хасидів у селищі, з минулого року місцеві працюють офіційно, розповідає меджибіський селищний голова Олександр Ткач. Релігійна організація Баал Шем Тов. Так вони звуться. Вони оформили юридичну особу і через юридичну особу приймають працівників і проводять сплату ПДФО. Збір туристичний хасиди не платять. Вони аргументують це тим, що вони паломники, що це релігійна організація, вони не туристи. Таким чином вони, скажімо, від туристичного податку десь уходять. За словами Олександра Ткача, організація оплатить встановлення пам'ятного знака Магдебурзькому праву. Також, каже, громада планує залучити організацію до спільного будівництва очисних споруд. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.